Владислав Коваленко 10 років збирає трамвайні білети. Каже, хобі з'явилося спонтанно, коли в нього накопичилися використані талончики. Вдома вони зберігаються у ящиках. Нам же показав обране і найбільш цікаве. Тут найстаріші у колекції білети, післявоєнні. Є спільні на трамвай та тролейбус, потім вони стали окремими. Ювілейні, проїзні та пільгові. Є так звані перехідні, коли швидко змінювалися тарифи і на білети зі старою ціною на проїзд штампом ставили нову. Себя поставьте на место этого человека, он сидит с этим нумератором, и вот так вот каждый талончик поднимает, шлеп. И вот каждый, на каждый нужно поставить или 75, или вот в данном случае с 50-копеечной гривну делать. Особливе місце в колекції займають талончики, які власник підозрює в тому, що вони підроблені. Такі припущення пан Владислав робить, бо ці два квитки відрізняються за якістю. Вони видають себе розмитістю в малих деталях. Любые мелкие детали всегда при увеличении они показывают. Типографский способ – это очень тонкие, очень четкие изображения в том, что делается самодельные там или еще что-то там такое. Всегда он идет размытый. Каже, до його хобі знайомі ставляться по-різному. Дехто не розуміє, а хтось навпаки підтримує і приносить свої білети. А власне йому таке заняття дозволяє відволіктися від повсякденних турбот. Прийшов там після роботи, там весь такий на взводі, нервний, от сів і починаєш там складувати, розглядати, определяти, що тобі попало в руки там за цей день, там за неділю, там, або за місяць. Колекціонування – це постійний пошук. Наприклад, є бажання придбати довоєнні та імперські білети. Однак вони, якщо і трапляються у продажу, то за них просять високу ціну. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Дуже дорого стоїть.